Надихнутись чарівною скромністю Парижа івано-франківці можуть, відвідавши фотовиставку відомої столичної фотомайстрині Наталії Компанцевої. Непарадна чарівність Парижу – звичайного міста зі звичайними людьми на чорно-білих світлинах, виконаних у жанрі вуличної фотографії. Знімала я стріт-фото. Дуже багато, може, я не побачила з того парадного, бо я дуже багато ходила містом і знімала саме місто. Але так як я дуже люблю знімати людей, то поміж людей я не могла пройти, тому в мене таке сталося стріт-фото і його жителі. Наталія Компанцева 24 роки працювала в кіноіндустрії, отримала чимало престижних нагород. Після завершення кар'єри кінооператора на «Київнаукфільмі» вона присвятила себе художній фотографії та захоплюючим мандрівкам. Роботи в неї такі дуже людяні, деколи навіть трошки сентиментальні, такі ніжні, добрі. Вона така щира людина з великим серцем відкритим, і така в неї творчість. На досягнутому Наталія Компанцева не зупиняється. Хоч фотомайстрині вже 75, вона продовжує подорожувати та фотографувати. Наступним містом, яке зануриться у чарівну скромність Парижу, стане Харків. А невгамовна авторка планує фотоподорож до Кенії.